Вже вдруге поспіль депутати Бродівської районної ради збираються на позачергове засідання. Цього разу, йдучи в ногу з повсталою Україною, розглянули питання про євроінтеграційний процес, що несподівано минулого тижня був згорнутий. Європейську налаштованість депутатів промовисто засвідчили прапорці України і Євросоюзу, виставлені у сесійній залі. У підтримку доленосного вибору України прозвучали виступи депутатів районної ради, котрі взяли участь в обговоренні. Всі небайдужі до долі України, люди піднялися за свою долю. Сталося так, що ми можемо залишитися без своєї держави. І в такій ситуації говорити про якісь ціни на газ чи зупинку підприємств, то більше, ніж несерйозно. Не можна, як каже у своєму зверненні Порошенко, продавати батьківщину. Батьківщина не продається, я собі так думаю, навіть при тому, якби цей газ був безплатний. Вибір наш історичний, вибір нації однозначно. Ми не тільки географічно в Європі, ми маємо бути в єдиній європейській сім'ї, жити по європейських цивілізованих законах, жити європейським життям, жити європейськими цінностями. Історію вчить. Я собі придумав такий лозунг. Українців історію вчить, з росіянами не дружить. До праці над собою та змінами у нашому суспільстві закликав колег депутат Михайло Кобілковський. Але ми повинні врахувати також, що є в країні є і робочі місця, і економіка, і люди, які зав'язані. Почекайте до кінця договору, не переживайте десь, що і люди, які зав'язані десь своєю роботою, зобов'язані тим матеріальним становищем. Ну, є така ситуація, повірте мені, що президенту зараз не просто. Я думаю, що ви всі бачили вчора виступ президента, хто дивився. І однозначно, я хочу сказати свою позицію, що я за європейський напрямок. Це 100%, я це заявляю свідомо при всіма. Про винуватця громадських протестів Кабінет міністрів на чолі з Миколою Азаровим згадали у своїх виступах депутати Любомир Гарасимчук і Юрій Маєвич. Слід наголосити про те, про дії Кабінету міністрів. А чому тут немає цього? Що ми засуджуємо дії Кабінету міністрів і так далі, як районна рада. Тож пропоную звернення написати. Звернутися до президента і Верховної Ради України, відправити відставку Кабінет міністрів України Азарова за порушення Конституції України і законодавства України про засади зовнішньої політики України. Але в мене є пропозиція з одне. Поряд з прапором України на районній раді вивести прапор Євросоюзу. Дякую. Переконувати нас, що ми йшли в Європу, я думаю, тут немає потреби. Витрачати час, тому що ми тут всі переконані. Єдине, я прошу активно долучатися, тобто формувати групи і в'їжджати в Київ. Незалежно від політичного запалення, смаків, те, що говорив Ярослав Васильович, районний штаб і все. Ми нам потрібні. Дякую. Після обговорень текст звернення Бродівської районної ради з приводу продовження євроінтеграційної політики України було озвучене заступником голови Бродівської районної ради Русланом Шишкою. Та голови Верховної Ради України щодо подальшої і повномасштабної євроінтеграції України та недопустимості зриву підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом 28 листопада 2013 року. Останнім часом увага всього українського суспільства прикута до підписання довгоочікуваної угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, що заплановано на 28 листопада цього року в місті Вільнюс. Саміт Україна-ЄС фактично окреслить не лише східний кордон Європи, але й визначатиме геополітичну ситуацію континенту на багато років вперед. Підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС – це суверенне право наших співвітчизників обирати стандарти, за якими сучасні і прийдешні покоління будуть жити та розвиватися в майбутньому.
Це прагнення більшості народу української держави, адже підписання угоди про асоціацію відкриє Україні шлях до тісної співпраці з Європейським Союзом, а відтак покращення рівня життя населення. Окрім безсумнівних економічних та політичних виграшів, цей крок засвідчить цивілізований вибір українців на користь європейських цінностей, поваги до громадянських свобод, вільного ринку та конкуренції, подолання корупції. Угода про асоціацію має стати якісно новим, поглибленим форматом відносин між Україною та ЄС. Угода не лише закладе якісно нову юридичну основу подальших взаємин між Україною та ЄС, але й слугуватиме стратегічним орієнтиром систем соціально-економічних реформ України, передбачаючи масштабну адаптацію національного законодавства до норм та правил ЄС. Підписання угоди про асоціацію підвищить рівень життя пересічного українця. Кожна держава, яка є членом ЄС, зберігає національну самобутність та ідентичність, має можливості для розвитку своєї культури і традицій. Оскільки Україна географічно є частиною Європи, громадяни нашої держави мають повне право бути європейцями, як політично, так і економічно. Європа виросла на християнських цінностях, і нам варто повчитися у європейців шанувати власні духовні цінності. Як слушно зауважив Блаженніший Любомир Гузар, ми не маємо приймати все те, що приймає Європа. Ми мусимо бути критичними. Європа не є однорідною, тому нам, українцям, варто обирати, що пасує нашій державі. Як уповноважені представники органів місцевого самоврядування Західної області України, ми, депутати Бродівської районної ради, засвідчуємо переваги тісної вікової співпраці з сусідніми державами щодо вирішення важливих питань у різних сферах суспільного життя з метою поступового наближення його рівня до високих європейських стандартів. Сьогодні Україна розглядає угоду про асоціацію як важливий крок на шляху наближення в перспективі до наступного етапу укладення угоди про вступ до ЄС. Та попри публічні запевнення, чинна влада України робить усе, аби заблокувати затвердження так званого євроінтеграційного пакету законопроектів, а також не допустити скерування Юлії Тимошенко на лікування за кордон. Мотиви ідеологів зриву підписання угоди зрозуміли. Влада розуміє, що угода про асоціацію – це початок втілення в Україні європейських стандартів, і з запровадженням яких уже не вдасться безсоромно тягнути гроші з державного бюджету. Усупереч думці переважної більшості громадян України, перекреслюючи зусилля кількох останніх років, провладні політики та чиновники під абсолютно надуманими приводами всіляко відтягують виконання взятих на себе зобов'язань щодо євроінтеграції. Тим, хто бажає і надалі залишатись у сірій зоні напівцивілізованого пострадянського суспільства з його тотальною корумпованістю, вседозволеністю, владоможцем та утисками прав та свобод, байдужий рівень добробуту співвітчизників. Однак замороження, або як кажуть зараз, пауза у процесі євроінтеграції України означає лише повільне падіння України в міцні обійми північного сусіда. Відтак, керуючись волею виборців Бродівщини, ми, депутати Бродівської районної ради, звертаємось до президента України, голови Верховної Ради України з вимогою не допустити зриву підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у Вільнюсі 28 листопада. Успішне майбутнє України не повинно бути заручником політичних іграшів. Звернення разом з проголосованими доповненнями було підтримане присутніми у залі 33 депутатами. Відтак сесія завершила свою роботу. Після сесійного засідання голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна розповіла кореспондентам Бродівського телебачення про практичне втілення рішень позачергової сесії Бродівської районної ради. Ольга Васильівна, сьогодні депутати Бродівської районної ради одноголосно своїм зверненням висловились за євроінтеграцію України. Але діяти треба швидко і негайно до Східноєвропейського саміту у Вільнюсі. Якими будуть дії депутатського корпусу Бродівської районної ради на ці найближчі дні?
Ну, ви були сьогодні присутні на засіданні сесії і бачили настрої депутатів. Сьогодні в 3-й годині відбудеться сесія Львівської обласної ради і одночасно збереться біля обласної ради, думаємо, що збереться велика кількість людей на підтримання рішення обласної ради. Потім всі підуть на Євромайдан біля пам'ятника Шевченка. І в цих заходах обов'язково візьмуть участь наші депутати. В 1-й годині ми відправляємо депутатів. Їдемо самі з заступником на сесію обласної ради. Крім цього, ви чули, що депутати прийняли рішення перенести сесію, чергове пленарне засідання сесії з 28 листопада на наступний тиждень, з тим, щоб 28-го, саме в день проведення саміту у Вільнюсі, Східноєвропейське партнерство, взяти участь у заходах Євромайдану, які будуть відбуватися в Києві. Також приємно сьогодні було почути на сесії депутатське рішення про те, що на будинку Бродівської районної ради буде вивішений прапор Євросоюзу. Доки висітиме цей стяг і що він символізуватиме? Так, ми плануємо завтра в 10-й годині підняти поряд з державним прапором, підняти прапор Євросоюзу, і це буде символізувати прагнення і бажання територіальної громади до євроінтеграції, увійти у вільну сім'ю європейських народів. І ще декілька слів про створення координаційної ради щодо об'єднання зусиль, так, для оцього підписання угоди про асоціацію. Сьогодні рішенням сесії створено координаційну раду. До складу цієї координаційної ради війдуть і представники політичних партій, які є на політичній карті нашого району, а також представники громадських організацій, всі, хто не байдужий, хто зацікавлений у євроінтеграції України. Вже сьогодні фракції депутатські подали своїх представників. От, власне, ця координаційна рада і буде координувати дії і депутатів, і громадськості щодо участі у Євромайданах, і при необхідності буде приймати інші питання. Зараз вже сьогодні збиралися окремі фракції, обговорювали питання, хто саме поїде в Київ, шукаємо транспорт для цього, щоб відправити людей. Цим саме буде займатися ця рада.